Із літака прямо у в'язницю російського опозиціонера Олексія Навального затримали під час паспортного контролю в аеропорту одразу після його повернення з Німеччини, де він проходив 5-місячне лікування після отруєння. Борт «Побєда» мав прибути в аеропорт Внуково, де вже чергували автозаки з ОМОНівцями та прихильники політика, між якими згодом відбулися сутички. Однак за кілька хвилин до посадки рейс переправили до аеропорту Шереметьєво, де й затримали політика. Більше про те, як зустрічали Навального на Батьківщині, розкажемо далі. Мальчик, водочки нам принеси, ми дамо літі. Ось так на борту літака подружжя Навальних анонсує своє повернення на Батьківщину. До Москви російський опозиціонер повертається після 5-місячного перебування у німецькій клініці Шаріте, де він лікувався після отруєння речовиною «Новічок». Побажати щасливої дороги на литовищі у Берліні зібралися десятки активістів та журналістів. Однак сам політик до них не вийшов. Подейкують, на борт літака його супроводжувала охорона федерального канцлера, втім і там його вже теж чекали допитливі журналісти. Алексей, чувствуете себя героем, когда возвращаетесь на родину? Я чувствую себя гражданином России, который имеет полное право вернуться к себе домой. Что вы ожидаете? Место у меня, ряд у меня счастливый, номер 13. Ребята, давайте несколько шагов назад и... Російський політик заявив, що щасливий нарешті повернутися на Батьківщину, попри те, що напередодні було повідомлено про намір арештувати Навального одразу після перетину ним кордону. У Росії опозиціонер оголошений в розшук Федеральною службою виконання покарань. Російська влада вважає, що Навальний порушив правила умовного засудження у справі Івроше, адже не відмітився у інспекції. Слідчі вимагають замінити умовне покарання засудженого на реальний термін у 3,5 роки у виправній колонії. Я сподіваюся, що... Мы с вами долетим, и я уверен, что все будет абсолютно прекрасно. Я сегодня очень-очень счастлив, и будет круто, если вы дадите мне сесть. Скажите, вы не боитесь ареста по прилету? Вас же арестуют по прилету. Меня арестуют по прилету, это невозможно сделать. Літак з Олексієм Навальним мав сісти в аеропорті Внуково, де біля терміналу зібралися сотні прихильників опозиціонера та журналістів. Також біля московського аеропорту вишукували автозаки. Щодо прибуття літака поліція почала затримувати людей та витісняти їх з приміщення аеропорту на вулицю 20-градусний мороз. За кілька годин до прибуття Навального зал аеропорту закрили високою ширмою та перестали пускати людей, які не мали квитків на літак. Та буквально за декілька хвилин до посадки борт «Побєда», яким повертався Навальний, змінює курс до аеропорту Шереметьєво, нібито з технічних причин. Там прямо на паспортному контролі опозиціонера затримують. Адвоката разом з Навальним не пустили. Припустіть мого адвоката. Значить, смотрите, ви його задержуєте, всі документи у мене. Ви слышите мене? Документи у мене, які вам теж потрібні. Постановлення суда, постановлення з ФСІНа. Все заявления в ваших же интересах меня пропустить с ним вместе. Значит, везде пишешь о том, что требуешь меня. Я пока здесь. Тим часом реакції світової спільноти довго чекати не довелося. У ЄС закликали Росію звільнити Навального, а в США ДРФ назвали неправомірним затриманням політичних опонентів. Затримання Олексія Навального по прибутті до Москви неприпустиме. Я закликаю російську владу негайно звільнити його. Російська влада повинна поважати права Олексія Навального і негайно звільнити його. Політизація судової системи неприпустима. Глибоко занепокоєний рішенням Росії заарештувати Олексія Навального. Впевнені політичні лідери не бояться конкуруючих переконань і не бачать необхідності у насильстві чи неправомірному затриманні політичних опонентів. Нині Олексій Навальний перебуває у відділку поліції. Згідно закону, його можуть затримати лише на 48 годин до початку суду. Однак пізніше арешт продовжили на 30 діб. Як згодом повідомив сам Навальний, без пояснень його викликали до зали нібито суду, де вирішується питання, аби взяти його під варту. Чому засідання Хімкінського суду відбувається в поліції? Я не розумію. Чому нікого не повідомили? Чому не дали ніякої повістки? Це просто... Ну, я много видел насмешек над правосудиями, но просто, видимо, вот этот тот самый дед в бункере настолько всего боится, что просто какой-то демонстративно разорвали и выкинули на помойку уголовный процессуальный кодекс. Это невозможно то, что происходит здесь. Это просто какой-то наивысшей степени беззакония. Як повідомляли раніше, Олексій Навальний має постати перед судом, який відбудеться вже 29 січня. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».